Гордіс налічує віки, київська Русь, русько захи. Мазепах хмельницький князь. Володимир Кий Хоривща, і ливі Михайло Грушевський перелік безмежний це наша історія незалежної. Вітаю! Я Ольга Дудар, вчителька Києво-Печерського ліцею No171 лідер і викладачка університету Грінченка. Сьогодні я пропоную вам. Поговорити детальніше про тему економічного розвитку незалежної України. Я знаю, шановні одинадцятикласники, і можливо, ті, хто до нас доєднується, що теми економіки не часто надихають учнів. Це не дуже весело, тут немає якихось героїчних подій, але економіка це дуже важливо. Мені б дуже хотілось би, і я знаю, що освітня система України цього просто потребує, щоб ви були фінансово грамотні, щоб ви цікавились і аналізували економічні процеси. Чим більше ви знаєте про економіку, тим більше шансів на те, що наша економічна система, врешті-решт, почне покращуватися, і економіка в Україні оздоровиться настільки, що ми будемо задоволені своїм матеріальним життям і своїм добробутом. Все залежить від вас. Сьогодні ми, як завжди, традиційно почнемо з повторення. І я, наприклад, ну, уявляю собі, особливо якщо ви готуєтесь до зовнішнього незалежного оцінювання, що портрети президентів України ви вже вивчили на пам'ять. Але чим частіше ви повторюєте певні завдання, тим більше шансів, що ви прийдете на ЗНО, відкриєте свій робочий зошит і О, у вас все буде легко, приємно, без зайвого стресу. Тому пригадуйте, будь ласка. Хто із українських політиків став президентом України в липні 1994 року. І я навіть назву цих політичних діячів, чиї фото зараз на екрані: це Леонід Кравчук, це Петро Симоненко, це Леонід Кучма чи В'ячеслав Чорновіл. І зважаючи на те, що ми це обговорювали активно кілька разів, я думаю, ви згадали, що на позачергових виборах. У 1994 році перемогу отримав Леонід Кучма і став другим президентом України. У нас є чотири світлини, і я прошу вас визначити ту фотографію, яка свідчить про події, явища і процеси в Україні у 1996 році. У нас є різні підписи, на які вам треба звернути увагу. А підтримую голодуючих студентів, «Ні фашистському Союзу, Партія Регіонів України. Новій Конституції України бути саме завдяки підписам на багатьох документальних фотографіях, або якщо ви можете визначити осіб, історичних діячів, ми зможемо встановити дату певного фото. Тут у нас є дуже проста логічна підказка, оскільки підпис Новій Конституції України бути. Засвідчує, що це події 1996 року, коли 28 червня було прийнято основний закон України. Учасники пікету підтримували вимогу президента України до Верховної Ради. Пригадайте, будь ласка, що тоді було певне протистояння між президентом України і законодавчою владою. І, врешті-решт, сталося дуже важлива історична подія для нашої відносно молодої незалежної держави це прийняття Конституції України. І е, останнє завдання на повторення, яке я вам пропоную, це е, визначити хронологічну послідовність подій. Ще раз звертаю вашу увагу, якщо ви складаєте зовнішнє незалежне оцінювання, або якщо ви виконуєте контрольні роботи і у вас є таке е, завдання, не обов'язково, що ви можете назвати всі дати чітко, але ви маєте відтворити певну логіку подій, і вона обов'язково є. Отже, е, що відбулось першим? Другим, третім і четвертим ухвалення Верховною Радою УРСР Декларації про державний суверенітет України, прийняття закону України про державний прапор України, проведення першого всеукраїнського референдуму та вибору Президента України і спроба антиконституційного перевороту в СРСР. Тут є певна логіка. Зважаючи на ситуацію в радянському союзі, яка ускладнювалася Верховна Рада УРСР 16 липня 1990 року, і Це дата важлива. Я сьогодні повторюватиму це кілька разів для тих, хто складає зовнішнє незалежне оцінювання, декларація про державний суверенітет. Коли стало зрозуміло, що відцентрові е, тенденції в радянському союзі зростають, відбулася спроба антиконституційного перевороту це серпень 1991 року. Коли після того як було проголошено незалежність України. Тодішнє правління України вирішило підтвердити ось цей рішення для того, щоб мати легітимність. Так і це можна було зробити завдяки проведенню першого всеукраїнського референдуму 1 грудня 1991 року. І в цей же день відбулись вибори президента України. Першим президентом став Леонід Кравчук, і уже тоді, коли стало зрозуміло, що більшість населення підтримує ідею незалежності, коли було обрано президента, необхідно було. Пришвидшити і е, провадити певну державну розбудову. Серед цього це визначення символів держави, одним із яких є державний прапор України. Закон, відповідним, було прийнято в січні 1992 року. Отже, в таких завданнях завжди є певна логіка. Ваше е, завдання в такому випадку уважно все це прочитати і переосмислити. Тепер у нас на екрані такий символ. Економічної кризи 1990-х років, коли люди різними способами намагалися вижити, коли вони завдяки ось е, такій не знаю, технічний пристрій, якщо можна назвати, його називали кравчучкою. Коли з металевих таких штук робили підставку для дуже важких сумок, в яких громадяни намагалися або привезти додому те, що вони купили подешевше, або повести на ринок те, що вони можуть продати, і отримати додаткові ресурси для виживання. Зараз такою конструкцією користуються і, наприклад, люди літнього віку в Європі для зручності, але От в Україні вона на певний час стала символом саме економічної кризи, тому що а, держава не провела вчасно реформи, і громадяни мусили шукати якісь шляхи для того, щоб а, вижити в умовах економічної кризи. А оскільки в Радянському Союзі була планова командна економіка, коли держава визначала а, всі елементи стратегії розвитку економіки, де будуть будуватися. Певні виробничі потужності, хто що скільки має виробити, куди його направити і за якою ціною його продати, треба було провадити реформи, які б ось ці директивні плани да, змінили на ринкове управління, коли ринок, попит визначає ціну і визначає важливі економічні фактори. Крім того, треба було відмовитись від тотальної державної власності. І проводити приватизацію, запам'ятайте, будь ласка, що приватизація це перехід Різних форм державної власності у приватні руки. Це може бути і земля, це може бути і виробничі фонди, фабрики, заводи, це може бути і сфера обслуговування, коли з державної власності у приватну переходять кафе, перукарні, магазини. Тобто те, що раніше жорстко контролювала держава, має перейти в приватну власність. Що для цього потрібно? Один пункт я вже зазначила: це приватизація. Але для того, щоб проводити приватизацію, треба важливі зміни в законодавстві. Треба розписати, хто на яких умовах, для того, щоб держава зберегла свій вплив і е, сформувала бюджет, і для того, щоб е, зберегти робочі місця. Тут є дуже-дуже багато нюансів, що треба забезпечити е, на рівні законодавства. І оскільки ви пам'ятаєте, що радянська Україна не мала власного незалежного бюджету, е, розподіл коштів контролювався з Москви. Відповідно якогось інвестиційного фонду великої кількості вільних коштів для того, щоб інвестувати і оздоровити економіку, теж не було. Для того щоб залучити закордонного інвестора, і це теж важливо пам'ятати. Знову ж таки, потрібно чітке законодавство і потрібний незалежний суд, який завжди буде дотримуватися ось цих от запроваджених законів. А що давала ринкова економіка? Приватну власність, про яку ми вже проговорили, вільне підприємництво. Коли кожна людина може займатися тими видами діяльності в рамках закону, до яких вона відчуває там, що в неї є талант, що це ефективно і що це принесе їй прибуток. Крім того, це чесна конкуренція, оскільки в Радянському Союзі була економіка командна. То е, конкуренція була мінімальна, оскільки був єдиний державний стандарт, за яким виготовлялося все від продуктів харчування до одягу, і е, якогось такого суттєвого різноманіття не було за умови чесної конкуренції, оскільки кожен виробник зацікавлений в тому, щоб його продукцію купували якнайперше, е, це є стимулом для покращення, для оптимізації, іноді для суттєвого зменшення ціни. І ринкова ціна. Яка визначається знову ж таки ціною на ресурси, ціною на енергоносії, тією заробітною платою, яку виплачують працівникам, а не е, державними директивами? Е, на розвиток економіки впливали негативні фактори. Але я візьму на себе сміливість і назву це негативним капіталом. Чому? Україна мала певні виробничі потужності. В Україні знаходилась велика кількість. Підприємств енергетики, велика кількість підприємств важкої промисловості, на яких працювали іноді десятки тисяч людей. Але е, часто виробничі фонди були застарілими, і плюс певна кількість підприємств е, не завершеного виробничого циклу. Вони були пов'язані з Російською Федерацією, і, відповідно, для того, щоб оптимізувати всі ці процеси, треба було домовлятися з Росією, яка в той час, особливо на початку 90-х, мала свої суттєві економічні проблеми. Крім того, це проблема обмеженості ресурсів насамперед енергоносіїв. Зважаючи на здоровий глузд, що треба було б робити? Оптимізувати використання ресурсів. Але ні, такого, на жаль, не відбулося. І оця проблема енергоносіїв залишається актуальною по сьогоднішній день. Всі ці негативні моменти могли б... Стимулювати українську владу до активних і продуктивних економічних реформ, але через те, що недосвідченість політичної еліти давалася взнаки і були конфлікти між політичними суперниками в інших питаннях, наприклад, в питанні мови чи в питанні статусу законодавчої виконавчої влади, і певні економічні проблеми вирішувалися надто повільно або вже тоді, коли криза дійсно ставала дуже глибокою. Подивіться, будь ласка, на а, такий графік, який висвітлює показники валового внутрішнього продукту. Якщо ми візьмемо а, 1990 рік за 100%, то зважаючи це графік з одного із українських підручників, можливо, ви Ним користуєтесь, що до 2009 року Україна не досягла показників у виробництві, які мала в останній рік свого входження до Радянського Союзу. І зверніть, будь ласка, увагу, що скорочуються обсяги промисловості, скорочується національний дохід, а рівень інфляції в 1994 році. Тут ви теж можете зустріти певні розбіжності. Хтось називає, що він був найвищим в світі, хтось був, називає, що він був одним із найвищих в світі, але він складав тут страшна цифра 10 155%. Знову ж таки, різні економісти до цього ставляться по-різному, але навіть графік показує нам, що економічна криза загострювалась. Гіперінфляція. На е, певний момент, оскільки. Ну тут треба трошки повернутися в часі назад. Коли в Російській Федерації відбувається лібералізація цін, а Україна залежно була від Російської Федерації в енергоносіях, ціна на нафту зростає в 300 разів, а ціна на газ теж зростає дуже суттєво, і це спричиняє інфляцію, це спричиняє економічну кризу в Україні. Запроваджувати свою валюту в цей момент було нелогічно а користуватися старими карбованцями теж вже було не можна, і тому е, на такий перехідний період було запроваджено купону карбованець. Е, зверніть, будь ласка, увагу, що він знецінювався. От він, якраз показник е, гіперінфляції. На 1995 дев'ятсот рік ось ця феноменальна купюра в 1 мільйон е, купонок карбованців е, коштувала 6 доларів 80 центів. Тобто знецінення валюти відбувалося а, доволі суттєве. Що могла робити держава? І що вона робила в реальності? Замість чітких реформ спочатку а, обмежували соціальні виплати. Людям кілька місяців затримували зарплати, пенсії для того, щоб зменшити кількість а, грошей у вільному а, обсязі. І це призвело до. Суттєвого зубожіння. Знову ж таки, економісти іноді наводять цифру до 65% тодішніх жителів України опинилися за межею бідності. Коли відбувається гіперінфляція, держава встановлює фіксований курс валюти іноземної. Це означає, що купувати і продавати іноземну валюту, наприклад, долари, вище певної ціни було не можна. Але реальна ціна. У була дуже низька, і це знову ж таки не приносить бажаного ефекту, тому що формується дуже швидко тіньовий валютний ринок, коли люди продавали валюту нелегально і не сплачували податків. Але курс в таких нелегальних обмінниках був набагато вищий, і ті, хто мали валюту або ті, хто хотіли зберегти хоч якісь свої оці заощадження, вони намагалися купити їх у цих от таких спекулянтів-валютних. І таким чином держава знову ж таки не до певні прибутки. Відбувається стрімке зростання податків, деякі види діяльності оподаткування знову ж таки за свідченням тогочасних економістів і сучасних українських сягало При, такій, При такому оподаткуванні ніхто не буде займатися бізнесом в. Чесно, да, прозоро сплачуючи податки, і оце все разом призвело до відтоку капіталів. Люди, які, ну, наприклад, мали досвід ще в радянській кооперації, які зберігали певні потужності і могли заробляти кошти, вони ну, намагаються їх вивести з держави для того, щоб їх зберегти і примножити. А коли вдалося стабілізувати фінансову ситуацію, зупинити гіперінфляцію, в 1996 році було проведено реформу і запроваджено національну українську валюту гривню. Це мало великі позитивні наслідки, адже відбулося часткове зменшення доларизації. Що це таке, коли велика кількість розрахунків між підприємствами, наприклад, проводилась лише в іноземній валюті, тому що був дуже хісткий курс купонокарбованця. крім того, стабільний курс гривні і гарні умови дещо спинили втечу капіталів за межі країни. Проелюструю це таким фактом, у 1996 році за 100 гривень можна було купити 62 долари США, що було доволі гарним курсом. У 1995 році розпочинається перший етап приватизації, і це була приватизація сертифікаційна. Люди отримували ось такий от приватизаційний майновий сертифікат, який вони могли вкласти в певне підприємство і стати його акціонером. Але, зважаючи на досвід моєї сім'ї, Деякі громадяни діяли не дуже свідомо і продавали їх. Таким чином, ті, хто мали в обігу вільні кошти, могли купити приватизаційний майновий сертифікат і в своїх руках сконцентрувати певну власність. Цей процес тривав до 1998 року. І далі, а, ну, що відбулося з 95 по 98 було приватизовано в основному а, дрібні об'єкти. Це 90%. Торгових підприємств, це сфера обслуговування, це е, там перукарні, наприклад, це заклади громадського харчування. А е, загалом це 40 тисяч невеликих підприємств. Але щодо виробничих потужностей, то тут приватизація почалась трошки пізніше, і її в народі називають прихватизацією. Для того щоб не сплачувати державі повну вартість, або для того щоб не підписувати угоду про збереження робочих місць, про е, обов'язок модернізації е, потужності, особливо ті, які були вигідні, ті, які е, виробляли важливу стратегічну продукцію або конкурентно спроможну на е, зовнішніх ринках, такі підприємства доводили до е, банкротства, до збанкрутіння. І потім отримували їх у приватну власність за безцінь. Таким чином відбувається формування певної такої когорти власників, да, яких ми іноді називаємо олігархами. Це люди, які різними способами отримали контроль над величезними потужними підприємствами, змогли сформувати отримати величезний капітал, і почали боротися, і отримали величезний політичний вплив. І якраз процеси приватизації цьому посприяли. В Україні сформується тіньова економіка, оскільки високі податки, оскільки недовіра до держави, і економічні кризи, які все рівно відбувалися, і це 1998 рік, коли гривня стрімко впала. Люди не довіряли, по-перше, банкам люди не довіряли державі і намагалися проводити економічну діяльність. Не афішуючи її і не сплачуючи податки, підприємства знаходили вихід на корумпованих чиновників і знаходили такі оборудки, які дозволяли заробляти кошти або не сплачувати податки, при цьому проводячи абсолютно ефективну, абсолютно прибуткову, бурхливу економічну діяльність. Знову ж таки, якщо ми звернемось до статистики, то обсяг неоподаткованого ВВП на 2009 рік складав за підрахунками деяких економістів 460 мільярдів гривень. Це дуже велика сума. І якби хоча б частинка цієї суми потрапила в державний бюджет у вигляді податків, то в принципі можна було б провадити якісь економічні програми ефективні, які б стимулювали економічний розвиток України надалі. Що таке корупція? Давайте пригадаємо, це негативне суспільне явище, коли певні посадовці вони отримують можливість використовувати своє повноваження, свої повноваження для отримання незаконного зиску, або це діяльність громадських і політичних діячів з такого незаконного впливу, який спрямований на особисте збагачення. І от я використала. Дуже гарну картинку. Якщо ви цікавитесь питаннями корупції, ви можете знайти й авторів про те, що таке: от ілюстрація, де ми зустрічаємо корупцію до сих пір у нашому житті. Це коли голова обласної державної адміністрації, голова виконавчої влади в певному регіоні відкриває мережу своїх магазинів, бо він має повноваження для того, щоб організувати це як найкраще, і це абсолютно нечесна конкуренція. Тепер давайте звернемо увагу на карикатуру, і ми з вами плавно перейдемо і дуже коротко проаналізуємо становище в сільському господарстві. У вас як видно сьогодні свято так, Петя Сидоренко пообіцяв після завершення школи та вищого навчального закладу залишитися працювати в селі. Робота в сільському господарстві в 1990-х роках вона не викликала ентузіазму і молодь намагалася виїхати в міста, бо там отримати роботу і засоби для виживання було простіше. Плюс, е якщо ми поговоримо про Реальну ситуацію, то з 91-го до 94-х років сільське господарство було одним із основних чинників зростання інфляції, тому що не було чітко реформовано колгоспну систему, виробничі потужності не працювали і навіть з'являється дефіцит певних видів харчування. Коли, врешті-решт, у влади дійшли руки до цього питання, з грудня 1999 року починається остаточна ліквідація колгоспного радгоспного ладу, і тоді. Завдяки реформам, завдяки е, тому, що люди здобули досвід, з'являються, ну, можемо сказати так, ентузіасти своєї справи, і з'являються е, ті, скажімо, е, підприємці, які мали певні кошти, і вони вкладають їх у сільське господарство. Відбувається зростання виробництва сільськогосподарської продукції. Якщо е, у 2000 році на 9%, то в 2001 на 10% і так поступово е, сільське господарство починає відроджуватися. Станом на сьогоднішній день сільське господарство в Україні розвивається набагато активніше. Це велика стаття експорту, це та сфера економіки, в яку приходять інвестиції за кордону. Наші аграрії вирощують дуже багато товарів, які користуються попитом на іноземних ринках. Але хотілося би, щоб в цій сфері теж продовжували відбуватися реформи. і… Всі, хто хочуть займатися сільським господарством, мали шанси для чесної конкуренції. Ось ці всі економічні негаразди, які відбувалися в Україні, вони впливали на становище населення. Я не буду дуже довго про це говорити, я пропоную вам розпитати про от матеріальне становище у своїх родичів, близьких, хто пам'ятає ті часи. Я просто наведу вам середньостатистичні показники. Левова частка сімейних бюджетів витрачалася на їжу. Якщо говорити про теорію економіки, то тоді, коли витрати на їжу переважають витрати на одяг, взуття, на культурні потреби, на освіту на медицину, це є показник бідності. І велика частинка населення українців жила на межі, коли все Залежало від того наскільки вчасно виплатили зарплату. Ви можете поцікавитися сучасними показниками і порівняти, чи змінилася ситуація з 90-х років до сьогодні. І ви складете враження про ефективність економічних реформ. Я зараз проговорю тезу, яка викликає дискусії. Ви можете погоджуватися, ви можете не погоджуватися, але я підтримую таку думку, що економічна криза вона накопичує в суспільстві протестний потенціал. Цей протесний потенціал, коли люди живуть на межі бідності, він не призводить ні до чого доброго, тому що люди не вірять державі, люди не вірять в чесність державних органів, ні правоохоронних, ні законодавчої, ні виконавчої влади, і люди активно підтримують тіньову економіку. Для того щоб економічні реформи відбувалися, потрібні зміни чіткі. Позитивній в інших сферах і в сфері законодавства і в сфері діяльності правоохоронних органів, в тому числі, все це працює в комплексі. Я дуже хочу, щоб ви в цьому комплексі а, мали бажання розібратися, щоб ви уважно прочитали матеріал підручника і до наступного уроку виконали. А, Таке просте завдання. Визначте, будь ласка, які фактори, і позитивні, і негативні, впливали на розвиток економіки незалежної України від початку 1990-х років до початку 2000-х. Я сподіваюся, що я сьогодні пропрацювала ефективно, і коли ви порівняєте мою розповідь з матеріалами підручника, легко зробите завдання. Ви будете задоволені нашим уроком і до наступних зустрічей, коли ми поговоримо про життя незалежної України.